Олександр Усик, Василь Ломаченка, брати Кочко. Україна відома своєю боксерською школою по всьому світу. Неодноразово професійні спортсмени прославляли нашу країну та приносили їй десятки спортивних медалей. Однак, крім старанності, боксерам необхідний професійний сучасний зал для тренувань. Один з них відкрився в мікрорайоні Таїрова. Відтепер кожен бажаючий зможе займатися аматорським і професійним боксом та прагнути до олімпійських вершин. Боксерський клуб «Братія». Саме так називається новий тренувальний зал з трьома рингами на проспекті Небесної Сотні 4/7. Одночасно тут може тренуватися до 40 спортсменів. Люди, які присвятили своє життя професійному боксу, вже встигли оцінити переваги нового залу. Зал дуже в хорошому місці, в дуже хорошому, спальний район. Рядом везде є люди, які можуть підтягнутися, потренуватися. Дуже багато школ спортивных, которые также рядом находятся, то есть обмен будет происходить спортсменами, боевые практики, соревнования можно проводить. Ну и само место очень хорошее. Этот зал, да, он так как в Одессе, ну он один из лучших залов, то есть лучше, чем этот зал я еще пока не видел в городе Герой Одессы. Здесь хорошие ринги, хорошее оборудование новое стоит. Я думаю, что вырастут очень хорошие спортсмены и продлят украинскую школу бокса на мировых аренах. До відкриття нового залу його засновники готувалися 5 років. Знайти тренерів, фінанси і згуртовану команду – непроста справа для спортсмена та родоначальника боксерського клубу «Братія». Дмитро Уржумцев відкрив його у свій день народження в надії, що саме сучасний зал для тренувань стане олімпом для майбутніх чемпіонів. Відкриття залу було б неможливим без посередньої допомоги та ініціативи мецената Халіда Мусаєва. Украинская школа бокса, известна во всем мире, и воспитание будущих чемпионов зависит от нас, и мы хотим это реализовать. Эта мечта моя длилась на протяжении 5 лет. Я рисовал, думал, вот этот день настал. Хочу поблагодарить Мусаева Халида, то, что внес вклад в этот зал, поверил в нас, в мою команду, разделил наши дорогостоящие, можно сказать, спортивные ценности. На першому етапі в залі буде працювати 4 тренера одночасно. У день відкриття боксери встигли також продемонструвати свої спортивні навички. Спортсмени закликали всіх дорослих, а також їхніх дітей почати займатися боксом, адже саме він є одним з найбільш чоловічих видів спорту, який допоможе зміцнити тіло та загортувати дух. Олександр Ніколаєв, Володимир Курбатов, Думская ТВ.